Покладені стовпчики, бачимо, да? І от же там, де стела, це вже Білорусь. Тобто ми з вами на крайній межі України, нашому державному кордоні. Це так називаємо мінний шлагбаум. Він видимий, його завжди бачать, тобто він не ховається і не маскується. Це протитанкова міна, і таким чином тобто, техніка зупиняється для того, щоб якимось чином розмінувати чи зняти з дороги цей мінний шлагбаум. Коли воно зупиняється, вона отримує вогневе ураження. Місцеве населення відривали там трактора, екскаватори свої застосовували, вантажні автомобілі, блоки, будівельні матеріали. Наприклад, командир однієї з ДФТГ, не буду називати, в нашому районі, мав будувати будинок, все віддав на фундаментальні блоки, все віддав на оборону. Справа в тому, що білоруська армія вже програла війну в своїй державі. Вони вже окуповані, захвачені. І туди люди все життя дожили, ягоди збирали, ходили в ліса один до одного, в гості. Тут така ситуація, Київ є мотиваційний момент, щоб піти з нами воювати. Але так, вони втратили свою незалежність як таку. Тому вони зараз будуть змушувати Росія. Але ворога ні в якому випадку не можна недооцінювати. Тобто ми це розуміємо і чітко готові до зустрічі.